не аматори, не фанаты, все это лаймо. Вы все наши сопредзяты, чтобы пришли нас принимать. А мы, наверное, что до вас доехали. Я бы хотел сказать привитание Минска. Я видел, что приехали из разных городов. Я видел, что приехали со Стравца. Приехали из Полоска, из Новополоска, из Городни. Ну и еще. Я, ну, давайте потом я огучу. Давайте дальнейшие дружки поспеваем. Потом можем такую прокличку забить из городов. Поехали. Да, победа!
ще одна відома пісня. Хто ведає такий гурт, люди на болоті вивозять. Эта песня походит от Туль, але мы, как спадкоемцы этого гурта, ну, участка нас играла в этом гурте, зразумело, мы не могли не зробить хотя бы один кавер, ну, як, это не зусім кавер, как бы просто забрали то, что валялось, скажем так, свое, просто оно лежало там в некой шафе. Вот. Ну и, вообще, мы еще пару песенок можно будет оттуда забрать. Давно сам
торгуємо з Костилою. Ведеться, як ми з ним познайомилися, ми собрані були під Полоцьком і потрапили під страшенну таку заліву, мокрі, брудні, на морах. Кілька разом не закінчили. Кілька разом. Але я завжди кажу, як робіть добро, треба тобі вернутися 10 разів. І ось ми визвонили, значить, Полоцьк, і ми сказали, приїжджайте, ми вас пишемо. Так ми познайомилися, потім вже шмат разом співали разом. І ось Костило сьогодні прийшов нам допомагати ще Кощу. Yeah.
Хто не ведає, гэта мелодія з геніального фільму «Кін Дза-дза». Ось, хто не глядзе, обов'язково поглядзець. Георгій Данелія, здымаю капелюш. Я не так давно пайшов життя. Это был один из гениальных советских режиссеров. Yeah.
концерта будет. Без вас бы концерта не было. Живи Беларусь, треба тут казать, на Беларусь. Живи Беларусь! Живи вечно! Станислав Август Понятовский. Просрал Речу Посполиту. Ну, кто еще мог, кто не белорус? Yeah.
решили этот камер, The Box, не соскочу, пироклад Андрея Ходановича. Мы так само хотели, как он приехал, ну тут с нами застревал Лев за Русу Порчина. Ну, когда-нибудь Андрей Ходанович выйдет с нами на сцену, это повезло. Yeah.
великою сподобається, як він знову нам. Для космос прелестно.
Я тут.
грань. Я хотел бы повіншувати сьогодні з днем народину Інну, жінку нашого Андрюши, нашого гітариста. Звичайно, ніхто не каже, скільки готов жінчині, ну я не скажу. Ось, да і яка різниця. Ми просто хотіли повіншувати її, так усі наші жінки, ці дівчини, вони завжди були поруч. І дякуючи їм ми існуємо, тому що без їхньої підтримки, скажімо так, без їхнього терпіння, то б нічого б не було. Ось, так що. Ну і, звісно, батькам ще. Наступна пісня, так само нова, називається на «Чекіст», «Проскрик», а ось, того, щоб чекати. Ось, сьогодні є сили, в тим ліку в нашій країні, яку ви вірно хотіли, як повернулися ті 30-ті роки, коли не треба там особливо там зимі цацкатися, коли можна було сапогом по ребрам, коли можна було повибивати всі зуби, повисувати кудись ці оголі, поздікуватися над людьми, тому що чоловік – це не чоловік, це просто клоп, на його наступив, і навіть воні не залишилося. Ось, але ми супраць. Передаємо привітання представникам Комітету державної безпеки, які, напевно, тут присутничують. 37-й год не прийде, не прийде, як би ви не хотіли. Дядька, 1000.
1993 года рождения. Организатор и члены контрреволюционной организации «Дисциплин» обвиняются в том, что производили активную контрреволюционную агитационную работу пораженческого и повстанческого характера. Занимались сбором различной секретной информации и передавали за рубеж. Постановили вышеперечисленных врагов народа расстрелять. Лично принадлежащее им имущество продается краину. Целая Украина, а что мало, продается Украина, а почта, целая Украина, а что мало, продается Украина.
кожу хочеться причмом крілись і згоду свою. І до наших м'ястин наближається час к осінню. І наступить на горло одной зимою людки дам'ю. Нам не треба дозволу мільйони забитих за нами. Гэта наша земля, гэта наші ляси полі. І будуть у небесах повстанці душі з ваннами. А нащадки повстанців збираються знову на землі. Тільки нам не конец, ми на всяка других поколенням. Громадяне за Богу, рабиться людьми наш олень. Бога Стусь Кореновский застався в душі сумлень. Ми ще повандруємо далеко за днем і сож. Коли час касінером заміниться часом беззбройних. Коли час безголовцем поплатиться под нож. Знов солюдих нема, без гаранти і кропу не стукать. Это наша земля, это наша отданность и тупость. Коли узбитые души еще до такого плюют. А это мне конец, мы протяты другим поколениям. Я зараз вийшов у майки, а кап. Ось. А далі йде переклад. Олка сам beautiful, так? Для чого я все його. Давайте ви будете пишати, допомогу сказати. Ну, я, як відомо, перший у республіки екстремісти дипломовано. Мене першого признали екстремістом. Дякую. Це для мене страшенний гонор. Після мене осудили вже кілька десятків чоловік. Судять їх фактично за всяку дробість. За некі абревіатури, за некі фотоздимки. Причому 99% цих людей ну, не з'являються некими екстремістами. Ну, прикиньте, ось третій чоловік, так само городинець Саша Партизан, був осуджений за екстремізм і за розпродалі, послухайте, за розповсюд нацизму і фашизму. За то, что он разместил на своей сторонке выяву Гитлера, который стреляет в себе голову на фоне свастики. Так? И так само перекрестил свастика. И
то бок його антифашист, чоловік, який завжди був антифашистських поглядів, його обвинуватели в розповсюді фашистського нацизму. Це вже бід, це повний маразм, розумієте? Ці це маразм, ці просто не копає, не копає гроші, і просто вони вирішили не на нас нажитися. Відаєте, я думаю, що кожен з вас був на льоске, ну, принаймні, більшість. Відаєте, що свиньям за все мало. Бабуля наліла, вони сожрали мало, вона ще принесла. Свиньям за все мало, свиньи за все будуть жать, їм за все буде мало. І ось, я думаю, что на это сказать? Про то, что Никола Цидок, это журналист нового часу и анархист, и он распочал такую акцию, где люди фоткаются в интернете за аббревиатуры грозами, какие заборонены. Это классно, это круто, это смело. Але сам Цидок уже 4-5 штрафов заплатил, разумеется. Тому я призываю вас не, ну, не ломиться так вот головой в стену, а не на это вот так, как я, видите? Ака, да, у меня написано, Кириласка, кто там присутствующий в зале, сфоткайте это. Але тут есть пирог. Давайте их троллить, давайте подходить к этому творческий, да, творческий. Коли, например, меня потом вызовут у некий там столичный суд, я, Кириласка, приходите, вы все будете светками. Ну, при нас меньшуки приходите, вы все скажете, что у него было написано «All cats are beautiful». Давайте триматься, давайте потримаємося один на другого в інтернеті і вживую. Глядіть, як класно тримаються джерастейці, як ми остоюємо свої прави на то, як не будувати дурацькі акумулятори завод. Так що живе Білорусь, не живе вона в нас, в наших серцях. І коли ми будемо разом, то і це Білорусь останеться. І не треба буде продавати цю Україну. Надпись на камине над границей. Во-во-во-во! Это просто... Да. На здоровье! Знов не тряє, не ходить.
танчим. Я сам не знаю.
Максим Пайна, а Ганьба Імперія. Усі разом, добре? Ганьба Імперія. Трошки зміняється. Тільки більш логічний був. Так. Фокус нормально. Нормально. Так держать? Так, нормально. Yeah.
Дякую велике тим, хто зорганізовував цей концерт Володі Половинському, Павлі Різюки, усім, хто був на гуці, Віталіку, ось у білій кашулі там сидить. Ось, ну і останні люди, які призвичаються до того, хто тут зладить гук, світ і так далі. Что еще сказать? Ну, конечно же, дякую нашим батькам, нашим родным за то, что еще раз повторюсь, терпели, подтримливали нас. Дякую великим тим гуртам, с якими мы лобали. Дякую великим вам за то, что вы пришли, бо без вас и нас бы не было. Но это заправды. Это не дежурное слово, бо без вас нас нема. И навод, коли это будет снова на 3-4 годы нам не дадут провести, я уверен, что это было все не зря. Супер, что мы сегодня собрались и это все зладили. Дякую великим. Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе Беларусь! Живе вечно! We'll be right back.
Пожалуйста.